Зав'язався бій. Чуєте, стріляють. Протягом 3 років я наївся цієї війни. І мені хочеться вже не знімати війну. Просто вщент надали якісь порушення штрафної. В принципі, і нині артилерія. Добре. Війна насправді це велике зло, і вона як злоякісна пухлина. Для мене особисто ця війна – це момент, коли горить твій дім. Твій дім горить, його намагаються захопити, а ти з цим нічого не можеш зробити. В березні 22-го ми відправлялися якраз на фронт до піхотинців в село Тетерівське тут. І от по цій дорозі, якій ми зараз їдемо, а тут точилися дуже активні бої. От я зараз їду, згадую просто, що тут 10-20 снарядів артилерії, там 10-20 снарядів артилерії, а ми між ними бігаємо. Я пам'ятаю, що я помітив силует дідуся от іменно в цьому домі. Ось цей дім. Побачили силует дідуся Валентина. Він єдиний житель цього населеного пункту був. Я Бога прошу, Бога, що я винуватий. Ми ж усі люди, ми ж хороші люди. А вже за кілька кілометрів російські війська стояли. Та яких кілька, я не знаю, тут лічені сотні метрів були російські війська. І в цей момент ми зрозуміли з моїм напарником Сергієм Нужненко, ми не можемо залишити цю людину сам на сам із війною і помирати, доживати своїх літ тут, в цьому селі, під обстрілами і бойовими діями. Нам вдалося евакуювати останнього жителя села Тетерівське. І, знаєте, тоді якось було на душі, типу, не даремно живемо, чи що. Війна – це біль, але війна – це люди. Прокатують і потім вже виставляють. Воїн, який був поранений під час нашого репортажу і якого вдалося моїй знімальній групі врятувати після ракетного удару, після важкого поранення. Це момент, коли сильний кремезний чоловік стає беззахисним із діркою в грудях, а ти, не маючи медичної освіти або відповідних навичок, згадуєш те, чого тебе навчали під час медичних курсів, і робиш бодай щось, щоб людину врятувати. До повномасштабного вторгнення я вважав, що все моє життя буде присвячене бойовим діям. Зараз український танк. Знімати війну, показувати війну всьому світові. Не лише в Україні, але й у всьому світі. Протягом 3 років я не згадувати війну, не говорити про неї. Просто інколи дивитися і мовчати. Але мовчати зараз ми не можемо. Валентина Іванівна – найсміливіша жінка із Покровська. Насправді війна наповнена тихою хоробрістю місцевих мешканців. Валентина Іванівна не виїжджає з міста, бо весь її сенс життя в цьому місті. Я пригадую людей в щойно звільненому Херсоні. Це суцільний такий ком сміливості місцевих мешканців. Я пам'ятаю жінку, яка дістала з кишені прапор і сказала мені, що цей прапор пережив окупацію разом з нею, і вона хоче показати мені місце, де вона його ховала. Війна змінилася. Це війна дронів, війна новітніх технологій. І щоразу, коли ти переміщуєшся, відчуваєш навіть на собі, як десь в небі щось літає і намагається тебе прикінчити. Так от з крайнього ми заїхали в Покровськ. Недовго там пробули, ми заїхали максимально швидко, на всіх парах, так би мовити, машиною. Ми не встигли попрацювати, як буквально в наш бік вилетів FPV-дрон, дрон Камікадзе.
Так як ми заховалися, були в безпеці, дрон пролетів, нас не помітив, хоча от очевидно, що єдина машина в місті, яка їздить по місту в світлий день, за нею і виїхали. Задача була зняти людей на передовій, таких ж самих українців, як я, таких ж самих людей, як мої брати і сестри, як мої друзі. Вони на фронті, і їх треба показувати. Я не вірю в те, що світ може досягнути такого етапу, що не буде воїн у світі. Але я дуже вірю в те, що людський рід має продовжуватися. Людський рід має тривати.